ефірі програма «Про важливе». І сьогодні у нас в гостях заступник директора Тернопільського міськрайонного центру зайнятості Галина Приступа. Вітаю вас. Доброго дня. Отже, розпочнемо нашу розмову з того, скільки станом на сьогодні у вас зареєстровано безробітних. Станом на сьогоднішній день на обліку в центрі зайнятості перебуває 1370 осіб. Це люди з Тернополя чи Тернопільського району? Звідки? Більша частка, звичайно, що це жителі міста Тернополя, але також є громадяни, які проживають в Тернопільському районі, і плюс з деяких дотичних районів доїжджають до міста Тернополя в пошуках роботи. Хто зараз найбільше шукає роботу? Молоде покоління, люди, які щойно закінчили навчання, чи більш старше покоління, люди старшого віку? Вікова категорія абсолютно різна, але на сьогоднішній день ми спостерігаємо тенденцію збільшення молоді при перебуванні на обліку. Зокрема, якщо говорити про цей місяць, то трошки збільшилась частка молодих людей, зокрема, це випускники навчальних закладів, які закінчили червень-липень. І, звичайно, вони вже звернулися в центр зайнятості в пошуках роботи. Це з різних вузів, з різними спеціальностями, але активно ведеться робота по пошуку їм підходящої роботи. Складно взагалі молодим людям знайти роботу одразу ж після навчання? Трошки складно. Ну, тому що роботодавці більш націлені вже на професіоналів. Всі хочуть з досвідом, так? Всі хочуть з досвідом, але, звичайно, служба зайнятості і тут може допомогти роботодавцям, тому що ми можемо організувати стажування на робочому місці, де роботодавець за певний період може підівчити молоду людину, може допомогти освоїти ті чи інші програми, апарати, верстати, прилади і так далі. І, звичайно, людина, освоюючи всі навички, після того має можливість вже працювати по таких запитах, по яких хоче роботодавець. Стажування роботодавець оплачує? Ні, це абсолютно безкоштовно. І також наголошую, що всі послуги служби зайнятості є безкоштовними. Які вакансії безробітні хочуть знайти і які їм пропонує теперішній ринок праці? Вакансій є безліч. Вакансій є понад 1900, але вони різняться за характерами, за умовами, за рівнем заробітної плати. Ми спостерігаємо тенденцію, що в нас трошки більше вакансій робітничого характеру, а перебуває на обліку людей трошки з вищою, більше людей з вищою освітою, які мають певний рівень спеціальності чи кваліфікації. Тому трошки виходить такий дисбаланс, що вакансій, ми бачимо, дуже багато є, і, відповідно, людей, які би претендували на ці робочі місця, у нас ми інколи навіть не можемо знайти. Тому у нас на сьогоднішній день в Тернопільському міськрайонному центрі зайнятості діє сектор рекрутингу, де наші фахівці допомагають і шукачам, і роботодавцям знайти один одного. Тобто ми зараз опрацьовуємо не лише базу наших безробітних і наших вакансій, а ми моніторимо сайти, які пропонують роботу. Ми моніторимо резюме, які люди розміщують на різноманітних сайтах, і організовуємо їм зустрічі. На півтисячі вакансій у міськрайонному центрі зайнятості більше, ніж зареєстрованих безробітних. Так? Я так, правильно так, говорю? Так, так. Порядка. У чому криється парадокс? Люди не хочуть роботу, яка їм пропонується? Чи як? Неспівпадіння вимог саме бажаючих працювати шукачів роботи і невідповідність тих вакансій. Тобто більшість людей, які перебувають на обліку, шукають роботи, яка передбачає наявність вищої освіти, спеціальності чи кваліфікації, а вакансії трошки більше, які ми пропонуємо, це робітничого характеру. Тому що на сьогоднішній день нам важко знайти столяра, нам важко, для роботодавця я маю на увазі, важко знайти водія, електрогазозварника, паркетника, а люди в більшості шукають роботу, яка передбачає якісь там вищі адміністративні посади. От, власне, ви вже так і сказали, що в топі зараз робітничі професії. Кого саме шукають роботодавці зараз? На сьогоднішній день... Можете перелічити оцей список можу, професій? Можу, так. Це продавці, оператори, контролери, водії, навіть молодший медичний персонал. Це персонал, який обслуговує по ремонтах, по прибиранню, клінінгові різноманітні компанії. Це швачки, це зварники, це офіціанти, бармени, це перукарі. Ну, от дуже тобто багато люди, які закінчили так професійні училища, люди, які вже
вже, скажімо так, мають вищу освіту, вони вже не є так затребувані? Вони є затребувані, але там стоять трошки більше вимоги роботодавця. Тому що якщо роботодавець хоче професіонала своєї справи, і він відповідно може оплатити цю заробітну плату на тому рівні, на яку потребує людина, то, звичайно, стоять певні вимоги. Якщо нас навіть в центрі зайнятості, якщо ми говоримо про IT-сферу, яка на сьогоднішній день дуже розвивається, є вакансії, які передбачають наявність освіти там інженерного, комп'ютерного спрямування. То, відповідно, для того, щоб вже роботодавець собі міг піднайти людину, він ставить вимоги. Це не лише наявність освіти, це наявність певних навичок, це наявність вмінь і знань певних мов програмування, іноземних мов, англійська, німецька. Зараз, тобто, на сьогоднішній день оці всі моменти, і дуже важко трошки знайти людину, яка би ще відповідала оцим всім нормам. Але, звичайно, що роботодавці йдуть на зустріч, вони беруть людей, вони навчають, вони їх стажують, і, звичайно, вони їх беруть на роботу. Всім ми стараємося допомогти в пошуку роботи, і, звичайно, що ми не просто людина прийшла, є вакансія, є роботодавець, все, йдіть. В нас є відповідні семінари, ми проводимо семінари, тренінги. Тому що інколи навіть наявні знань, вмінь і навичок не гарантує, що людина успішно пройде співбесіду. Тому що не завжди людина готова себе продати на ринку праці. Себе треба рекламувати, себе треба позиціонувати, себе треба представляти в яскравому ракурсі, хвалити, можна так сказати, для того, щоб роботодавець тобою зацікавився. А які зарплати пропонує роботодавець, скажімо, тим самим робітничим професіям і професіям, скажімо так, з вищою освітою, людям з вищою освітою? Різні є. Якщо ми говоримо про державну службу, то тут, звичайно, що є лімітований оклад, і, відповідно, роботодавець не може там оплачувати більше в залежності від навичок вмінь людини. Якщо ми говоримо про приватний сектор і про комерційні структури, то тут роботодавець на свій розсуд може збільшувати в залежності від внеску людини в його роботу. Тому оплата є різна. Якщо ми говоримо мінімально зараз 3723 гривні, це найпростіші професії отримують, або якщо це державна служба, яка передбачає наявність такого окладу. Якщо ми говоримо про такі спеціальності вже бухгалтера, економіста, це зарплата 5-6 тисяч. Якщо ми говоримо про такі кваліфікованих робітників, зварників, наприклад, то зарплата сягає 10-13 тисяч. Це взагалі на вагу золота зараз. Та водії, далекобійники, аналогічно 10-12 тисяч і плюс далі, плюс преміальні. Тобто тут в залежності від того, яка структура, яка посада, ну і який вид, на якому бюджеті компанія. А скільки років вже прослідковується оцей такий дефіцит на робітничі професії? Ну, можна так сказати, що останні кілька років він дуже яскраво проявляється, тому що в нас почала розвиватися трошки сфера виробництва, десь почали запускати якісь міні-заводи, міні-фабрики, малий бізнес, починають щось виготовляти, створювати, а відповідно, які завозять обладнання, а хто обслуговуватиме це обладнання, дуже важко знайти. Ну, бачимо таку тенденцію, що люди, які мали робітничі професії, знайшли себе в інших сферах. Для того, аби допомогти людям знайти роботу, у вашому центрі зайнятості надається можливість пройти спеціальні курси, майстер-класи, так би мовити, отримати якусь додаткову професію. Тобто, можна там пройти курси кравчині, перукаря. Так. От, власне, розкажіть більше про це. На сьогоднішній день для того, щоб людина мала можливість себе реалізувати в якійсь професії, і вона бачить, що, можливо, на ринку праці більше потребують людей, які вміють щось робити власними руками або обслуговувати когось, і вона бачить в собі такі задатки, що вона може це виконувати, звичайно, що вона може пройти певні курси. Якщо ми говоримо про такі курси, як перукар, манікюрник, кухар, пекар, там навіть той самий електрогазозварник, маляр. Також можна пройти курси? Маляр, штукатур. Ми направляємо на курси. Курси абсолютно безкоштовні за рахунок коштів Державної служби зайнятості. За певний період людина освоює ці знання, вміння, навички, отримує документ відповідного державного зразка і має можливість йти на роботу. Єдине, щоб було бажання людини. Зокрема, служба зайнятості в цьому напрямку пішла дуже вперед, тому що ми навчаємо також і в наших центрах професійно-технічної освіти, яких є в Україні 11. Це заклади з потужною виробничою і технічною базою, які мають можливість навчати за різними спеціальностями, мають можливість підвищувати кваліфікацію різних фахівців. Єдине, що людина має
пройти, мати бажання поїхати навчатися. Ну, найближче, який до нас іде, центр професійно-технічної освіти, і таку має трошки більшу базу, це є Рівненський центр, також є Львівський, Івано-Франківський, ну, і також там багато ще інших є, але є можливість навчатися. Також, до речі, нещодавно служба зайнятості, зокрема, міськрайонний центр зайнятості, скеровував на навчання, на дистанційній формі навчання за професією бджоляр. Щось новеньке. Так, в нас двоє громадян прийшли ці курси, отримали документ, і, зокрема, одна людина, яка закінчила ці курси, він є учасником АТО, і він отримав ще також від центру зайнятості одноразову допомогу для заняття підприємницькою діяльністю, і він розвиває свій бізнес, він планує закупити близько 100 вуликів і здійснювати діяльність по виготовленню медопродукції. А от, власне, чи багато бажаючих зголосилося пройти навчання? Бажаючих є, але є можливість, ну, можна говорити таке, що не завжди ті курси, які люди хочуть, ми можемо організувати. Якщо ми говоримо про якісь групові форми навчання, звичайно, що ми збираємо інформацію, що були бажаючі, що ми могли навчити. Є індивідуальна форма навчання. Також на сьогоднішній день служба зайнятості має можливість для громадян, які хочуть отримати документ за професію кухар і мають якісь навички, пройти неформальне навчання. Це за день здається екзамен в Рівненському центрі професійно-технічної освіти, виготовляє людина певну продукцію, демонструє її на екзамені. І ще вона після того може вважатися професійним кухарем? Так, це підтвердження результатів неформального навчання. Тобто, якщо людина вміє продемонструвати, що вона має ці навички, можливо, вона працювала, але не мала відповідного документа, ми запрошуємо таких людей до нас, звертайтеся до нас, ми направимо на ці курси. А оці курси людина вправі собі обрати самостійно, чи ви її направляєте з огляду на те, що зараз потрібно роботодавцю? В першу чергу ми орієнтуємо про потреби ринку праці, про вакансії, які подають роботодавців, і націлюємо людину про те, що це є можливість пришвидшеного працевлаштування. Але, звичайно, змусити ми нікого не можемо, тому що це є людський фактор. Тепер поговоримо про демобілізованих учасників АТО, власне, трошки зачепили. Чи перебувають вони у вас на обліку і яку роботу здебільшого шукають? Перебувають на обліку демобілізовані учасники АТО, перебувають на обліку вже учасники АТО, які звільнені після проходження контракту. Вони в більшості шукають ту роботу, за якою вони працювали на тих посадах до проходження військової служби. Але, звичайно, що вони трошки націлені на роботу, яка би відповідала їхнім потребам. Багато хто з них хоче займатися підприємницькою діяльністю. Вони займаються підприємницькою діяльністю. Тобто вони виявляють бажання, що вони хочуть здійснювати щось, якийсь там свій напрямок бізнесу. Якщо вони перебувають в нас на обліку, то ми стараємося їм піднайти ту роботу, яку вони хочуть, з огляду і на ситуацію на ринку праці, і на їхні побажання. Щодо ведення підприємницької діяльності, центр зайнятості допомагає якимось чином? Дає перший внесок? Так, в нас є можливість пройти курси безпосередньо по підприємницькій діяльності. Ведення бізнесу, так? Так, вивчити це невеличке таке теоретичний курс вивчення основ ведення підприємницької діяльності, юридичні, бухгалтерські, економічні аспекти, плюс також психологічні моменти, які можуть супроводжувати всю підприємницьку діяльність. І після того людині виплачується одноразова допомога по безробіттю для заняття підприємницької діяльності. Це та допомога, яка людині призначається згідно чинного законодавства, але вона виплачується одноразово. Яка це сума? Це в залежності від того, яку людина отримує допомогу. Якщо людина отримує допомогу в місяць, наприклад, 3 тисячі гривень, і вона перебуває на обліку там перший місяць, і лишається ще, можливо, там 8 місяців отримання виплати, то, відповідно, множиться сума на кількість місяців, то яку має. Якщо людина, ну, максимум у нас отримує це понад 7 тисяч. Це така разова допомога, так? Ні, максимальна допомога по безробіттю – це понад 7 тисяч в місяць. А якщо людина перебуває в нас на обліку, хоче взяти одноразову, то, відповідно, ця сума множиться на кількість місяців, на які людина ще повинна отримати цю допомогу. А хто з сучасних роботодавців закликає прийти до них на роботу? Саме учасників АТО. Тому що, ну, не секрет, що ці люди вміють вправно володіти зброєю, так, спецзасобами. Охоронні фірми. Так? Охоронні фірми можуть більше давати таку перевагу учасникам АТО. Це і приватна охоронна фірма, і управління поліції. Також звертаються безпосередньо, в них постійно проводиться набір.
і в патрульну поліцію, і в охоронну їхню службу. І, відповідно, вони надають перевагу більшості учасникам АТО. Ну, і, звичайно, що всі військові частини проводять так само певну агітаційну рекламну кампанію по прийому колишніх учасників АТО по контракту на роботу, про можливість продовження контракту. Що ж, я дякую вам за розмову і дякую за те, що завітали до нас у студію. Дякую. Нашим глядачам нагадаю, сьогодні у нас в гостях була заступник директора Тернопільського міськрайонного центру зайнятості Галина Приступа. Це була програма «Про важливе». Зустрінемось.